Захоплення і продаж Масандри – воєнний злочин. Так очільник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поначовний відреагував на оборудки окупаційної влади з Кримським винним заводом. Він зауважив, що відповідно до Конвенції про захист цивільного населення під час війни окупант не може привласнювати приватне майно. Але вже 14 грудня відбудеться незаконний аукціон з продажу підприємства Масандра. Окупаційна влада сподівається виручити Сіньков закликав не брати участі в торгах, оскільки порушники закону все одно будуть покарані. Спроби передати підприємство у приватні руки – це продовження злочину, який розпочався з так званої націоналізації окупаційною адміністрацією у 2014 році. Я хотів би застерегти усіх, хто розглядає можливість взяти у цьому участь. Є таке поняття, як замах на скоєння злочину. Усі, хто намагатиметься купити Масандру, стануть порушниками закону.